Продаж електророзподільних компаній повинен відбутися, коли вартість акцій найбільша, щоб держава могла отримати максимальні прибутки. В електроенергетиці більшість розподільчих компаній вже продані і є в державі залишились пакети акцій, там 25%, менше 20%. Володіючи цими пакетами акцій, держава не отримує ні прибутків, ні і не має можливості впливати на поточну ситуацію в цих компаніях. Нині більшість обленерго – монополісти з надання послуг на своїй території. Якщо всі вони перейдуть у приватні руки, на споживачів може очікувати необґрунтоване зростання тарифів. Тому в Україні необхідно або створити нового регулятора ринку енергетики, або значно розширити повноваження того, що вже існує – НКРЕ. Тому що ніякого публічного контролю, звітності у монополістів перед громадою, чи перед незалежним регулятором, чи через інші інституції немає. Доступу до витрат цих організацій, до дійсного споживання енергії, скажімо, палива на своїх об'єктах немає. Для підсилення економічного ефекту від приватизації електроенергетики потрібна і реформа ЖКГ. Встановлення лічильників на всіх етапах розподілення електрики дозволить виявити реальні втрати в мережах і зробити роботу обленерго більш прозорою.